Авакова відставку скандує НАТО під Верховною Радою. Я поясню. Було оголошено позачергове віче на Майдані Незалежності, яке організував правий сектор. Це було проголошено як віче імені Сашка Білого. І Сашко Білий, ми помстимося, лунали такі вигуки. Трибунал, Авакова відставку, Авакова арешт і інші заклики. І правий сектор вирішив приходити під Верховну Раду щодня о 19-й годині, тобто щодня о 9-й годині ранку, а щодня о 19-й проводити віче на Майдані, поки не будуть виконані вимоги. Зараз ламають вхід, поки я з вами тут говорю. Вдалося домовитись до того, щоб звідти хтось вийшов. Просто зробити коридор, тому що з Верховної Ради хтось виходить. Авакова геть! Авакова геть! Авакова геть! Авакова геть! Три знайомі. Так. Це моя нога, нічого. Так, хлопці! Спокійно! Вони зараз мають вийти до нас на переговори. Поводимо себе спокійно. Ось цей пан. Хлопці зробили коридор. Вони мені хотіли. Які прозвучали, де це? Це Турчинов, по-моєму, голос Турчинова сказав. Це голос Турчинова сказав у Раді. Звертаюся до вас. Сьогодні ми зробили цей попереджувальний похід до Верховної Ради. Сьогодні вночі, тому що я спілкуюся з різними людьми і з військовими також. І сьогодні вночі, і завтра вночі, тому що ніч – це саме небезпечний час. Може початися агресія Росії проти України. Тому ми, агресія, яка мається на увазі, удари моторизованих танкових колон, бронетехніка з піхотою на броні можуть піти на Київ, на Донецьк, на інші міста. Сьогодні ми не повинні починати якісь масові заворушення в Києві. Ми повинні завтра на 10-ту ранку прийти до Верховної Ради і спитати у них уже конкретно,
відставки Авакова, судового процесу над Євдокимовим. Зараз! Я кажу вам. Я кажу вам свою думку, думку бойового офіцера. Сьогодні держава в небезпеці. Ми зробили попереджувальну акцію, а завтра прийдемо спитати уже конкретно. Це моя думка. Зараз кричать люди, але не всі. Хлопці, увага! Хлопці, спокій! Зараз даємо слово депутату Ляшку, який вийшов озвучити позицію Верховної Ради. Тиша! А є мегафон? Мегафон є? Мегафона немає. Тиша! Мегафон дайте. Шановні. Олег Валерійович, чи правда, що визвали Сокола? Зараз поговор, зараз будете задоволені. Тиша! Шановні українці! Тиша! Побратими, люди! Увага! Послухайте мене. Послухайте мене, будь ласка. Значить, я підтримую ваші вимоги. І разом з вами готовий їх відстоювати. Ми не для того стояли на майданах, щоб були нові політичні репресії, щоб людей убивали як свиней. Немає значення, хто як ставиться до білого, але ніхто не мав права його вбивати. Так само, як і інших сажати по тюрмах і так далі. Я підтримую ваші вимоги, але я хочу, щоб ви мене почули. Слухайте мене. Ми з вами місяцями стояли, воювали на Грушевського, всі мене бачили. Багатьох із вас я витягнув з тюрми. І тому сьогодні нам потрібно... Щоб рада, оця злочинна рада, де регіонали, де комуняки, де інша сволота, але іншої ради, де батьківщина і всі інші, але іншої ради немає. Вона повинна працювати для того, Путін хоче, щоб в Україні не було ніякої влади, щоб не було виборів, щоб не було уряду, і тоді танки Путіна прийдуть сюди. Якщо ви мене чуєте, давайте вимагати відставки уряду, Авакова, інше, але рада має працювати. Правильно. Зараз я йду до Турчинова, озвучуємо вимоги, і завтра першим питанням пропонуватиму... Зараз я йду до Турчинова із вимогою негайно зібрати сесію для розгляду питання про відставку міністра внутрішніх справ Авакова. Тому рада має працювати. Зараз хай Турчинов скликає депутатів і розглядає це питання. Домовились? Дякую.